середині поля, тим не менш не вдається це зробити. Атакує Лудогорець, момент, і Андрій п'я... Венесуельцю, ну і так само підготовку повноцінно з командою Вічевича він не зможе пройти. Ну а зараз хотілося б, щоб все-таки 32-річний голкіпер Лудогорця побільше його навантажували. Ну а зараз відповідь Лудогорця! Удар і гол в Туреччині. Повтор ситуації. Ні, навіть не Бернард Тикпетей, а Антон Медляков. Оборонець. Буквально тренді тому Лудогорець переміг Тбіліське Динамо з рахунком 2-1. А зараз Лудогорець забиває другим. Як дійсно занадто вільно Медляков себе відчуває. Знову Лукас Тейлор дає прострілити. Ну і подивіться на Тикпетея. Тикпетей в центрі знаходить Педро Наресі. Наресі рухається вперед. І давай він на Тьяго м'яч пропустив, далі... від Лудогорця. Тикпетей! Гол! 3-0. Зараз Тикпетей пробуває таким чином, що Тимур Кузенков не відбиває, але і м'яч не зараховується, оскільки там дотик від когось. Берник, переведення праворуч. Олександр Ющенко з м'ячем. Ющенко зміщується в центр, пробиває з лівої ноги Ющенко. Гравці Шахтаря. Дискодов. Простріна передача і ще один удар від Тикпетея. Цього разу все блоковано, тим не менш Лудогорець продовжує. Це суперництво. Гравці одне. Штрафний удар для Словацької команди. І тим не менш горілою стрілою. Зараз гравці Шахтаря суперника. Бондаренко пробиває другим темпом. Удар від Ласі. 2-1. 72 хвилина поєдинку. Ласі. Суддя вирішує цей м'ять зарахувати. І там без порушення правил від Невена Джурасика. На думку рефері, отмається високий пресинг. Розуміють, що перемагають футболісти Орлів. Тим не менш, атака Шахтаря є. Крицьків. Передача. І тільки було все чудово. Але зупинятися не потрібно, тому що Розбудько м'ять встигає в межах поля зберегти. Зубков. Віддає на Бондаренка, далі Зубков, і не зумів Олександр ситуацію. Тут власне з Михайличенком, до речі, Зубковом вступується, і оборонець Ігор Пласун. Саме основне, зіграти на результати. За останніми хвилинами поєдинку ми бачимо, що Шахтар зумів це зробити. Зубков! Удар! Блокується цей пост, і що, рука, пенальті! Пенальті призначається Богдан Михайличенко. Це Зубков ситуації. Олександра Зубкова. Удар від кого? Від Богдана Михайличенка. Лудогорець попадає на те, що на рейсі точкою. На рейсі Лудогорець Бондаренко взяв і забив. 2-2. Шахтар все-таки зміє рахунок. Дуже великий поєдинок сьогодні вдається гіракам, але зазначимо, що у всіх трьох матчах Шахтар незмінно забиває.